на що ним її розмір. О, фірма. І вона така, знаєте, як пропитка. Це, мабуть, куртка не про не про промокотка. Ого, не знову ще є. Гляньте, які жилеточки. Ау, гляньте. Біба. Біба. Біба і Боба. О. Вау. Це теж така непромокайка. Якість доволі непогана. Це непромокайка. Що, пішли далі? Та обувку вам покажи. Дивись, яку обуві люкси. А я тут дивилася, це дитяче. Ні, дитяче не треба. З люксом ми закінчили. Рука заболіла. Пішли далі. Ну, сумки. Дивіться, які класні сумки можна купити. Багато різних тут фірм є. О, це кожана. Склач вечірній. Такі топіки. Бюстгальтер. Гляньте, який гламурний. Ну це в люксі. О, а це ночнушка, соблазнять мужчин. Піжама. Це піжама така. О, а вона, кстати, якісна, класна. Доволі непогана. От, бачите, тут розмір написано і фірма. Ну, до тіла вона, знаєте, як хебешечка. Хороша. Пішли далі, пройдемось, подивимося. Ох, тут людей стільки. Вон вони там. Тут теж можна багато чого знайти. Добре, зараз будемо далі вибирати. Може, ми щось собі знайдемо. О, гляньте, яку я кофточку собі підібрала. Дивіться, вона в мене трошки худий. Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. Chase the night, wanna dance to the light. Pulls dust from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Дивимося, що тут є. Он, гляньте. Всі речі просто брендові і недорого. От. Що це таке? Це типа сексуальне якесь білье. Бачите як? То все хожу по тебе та по тебе. Тут от зайшла. Дивіться, які штанці можна купити. Бачите, з острозами. На вечеринку. Хто любить острози? О, це для самовелихи. Єсть на любий возраст. А от гляньте, як підліткова курточка і кофта. Там воно, вона тепленька зроблена, доволі непогана. От червона. Бачите як. Ну магазин огромніший. Одяг на вагу, я вам ще там і ціни покажу, які вони. Це також на 23-му. Внутрі базарчика. Заходите і вибираєте. От кофточки. Великий вибір товару.
І за чим платити більше? Одяг нового, цінова політика. Зараз я вам покажу. От, бачите, понеділок, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер. Одяг на вагу. От, ще можна обувь класну купити, брендову підібрати собі, все, що хочете. От, дивіться, які спортивні. І от, теж якась фірма, ну це трошки, скетчерси. Хочете скетчерси, заходьте сюди. Це якісні, це обувь класна. Ця не знашується, ніколи не знашується. Дуже. А що це за фірма? Це ось скетчерси. Дивіться, скетчерси, ми їх купуємо в магазині втридорого. Це не мій розмір. Це теж, між прочим, диви фірмі. Ну це вже такі поношення. Ну так, да. Якби вони трошки новіші були. Добре. Так що. Заходьте, вибирайте. А от дивіться, красні черевички, замш. І нові. І нові, так. Да. Так, да, тут навіть от наліпка є. Ну трошечки там вон підтерта. Один раз одягла. А це на вечеринку. На вечеринку піти. Там вечірнє плаття можна. Я там для Самвелихи штани навіть підібрала. Все з блюзками і стразами, як вона любить. Для Самвелихи? Так, да, для шупічки. А от взагалі лакові, дивіться які. Нулячі, можна сказати, ніхто в них не ходив. Бачите, як багато всього обуві. Тож там. А от тут. Ну, якщо тут кожну річ показувати, я не знаю, це мені треба, мабуть, 3 дні стояти і все знімати. Подушечки. Гляньте, які гарні. На дивончик 3 штучки є. 1, 2, 3, 4. Дивіться. Красота. От так. І дивончик украшений. Не знаю, що вона ігрушка, яка красива, здорова. Гляньте, як тут все сложено, все красиво, дівчата молодці. Люди приходять, вибирають. Ну, ми на місто все складаємо. Це ось гардіна чи штора. І от такі штуки. Можна підібрати. От дивіться, навіть великий вибір бюстгальтерів. Такий є. На меншу грудь, на більшу грудь. А це ось купальник. Готуємося вже до літа. Скоро тепло не за горами. А ось трусішки. Такі, бачите, непогані іграшки. Можна навіть для діток купити. Ну, я ще по люксу не ходила. О, дивіться. Ще класна штука. Трошки ось поломаний кубик-рубик. Ну, це якісь іграшки. От гляньте, яка класна. Там батарейки можна вставити і на батарейках. Бобик відпочиває. І от гляньте, бачите? А це подушка непогана. От теж кошелечки. Така от іграшка. Так що, що ми ще пройдемося? О, гляньте, скільки великий вибір. Різноманітних маєчок, футболочок. Гляньте. Та тут заходь і вибирай. Сьогодні в нас п'ятниця. По ціні я там показувала, скільки коштує. Вон люкс товари є. Огромний просто. Вибирайте все, що хочете. Ось дивіться, нов'ю висить. 180 гривень. 188, гляньте яка, з регланом, кофточка, це взагалі нове, нові речі, ну, є і нові, є і не нові, о, ця непогана, гляньте, який, не гольфік, а кофточка, тут навіть ще L, а бачите, розмір L, Дунес Торес, ну, тут ціни немає, але це непогана така.
якість. Бачите, як вона? Тканина. Це така легенька, ось на весну якраз. Бачите, як якісно воно все зроблене, прошите. Так різкостю внутрі. Хебешечка. Можна сказати, хебешечка, як там рюшечка чи в полосочку. Так що можете підібрати футболки і на мужчин, і на діток, і на дівчаток, і на жінок. З лейбами вообще от висять, от бачите, 198 гривень. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і ходіть по секіндам. І ви будете дуже задоволені. Зараз ще вам там покажу. Мені дуже сподобалось. От жилеточки можна. О, косуха. Модно, бачите. Навіть косуху можна купити. І оці штучки. Бачите, як класно. Зараз буду. Дивіться, як класно на манекені. Платячко таке вечірнє вділи. І клатчик з блісками. Ну, сьогодні четвер, сьогодні 300 з чим-то гривень за кілограм. А, ой, не четвер, сьогодні п'ятниця, сьогодні привоз, дорогий день виходить. А у четвер, виходить, 85 гривень за кілограм виходить. О, дивіться, яка футболка, взагалі нуляча, 168 гривень. І фірма, он, Джорджі. Джорджі, гляньте, яка вона. Ну, зараз я б цю, може, і поміряю, подивлюсь. Бачите, який магазин огромний. Ой, та. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. І ходіть в секінди з пакетом АТБ, і ви будете задоволені якісним товаром. Гарного дня. Так, 60 гривень. Дякую, що хочете гарного дня.